Заняття в університеті третього віку – це чудова нагода літнім калушанам відійти від Буденщини, знайти нових друзів, а головне – отримати відчуття повноти і задоволення від життя. Знанням немає меж і немає кінця. Поки людина жива, жива її свідомість, а свідомість – це якраз і є потяг до знань, до мислення, до розвитку. І тому нам дуже це цікаво. Слухачі університету кажуть, заняття без перебільшення тримають старших людей у цьому житті. Вони охоче відвідують заняття, які відбуваються у різних формах та за різною тематикою. Але кожне з них по-своєму цікаве, пізнавальне та практичне. Стараємося такі різноманітні їм давати теми, щоб вони були, зацікавити їх, щоб пішов розвиток, щоб людина чимось цікавилась не тільки внуками, городом, дачею, кухнею. Відвідують не тільки університет, відвідують у нас фітнес, групи є дві, відвідують комп'ютерні курси. Ми стараємося урізноманітнити їхнє життя. 2 роки тому започаткували лекції про родину Івана Франка. І поважні калушанки із задоволенням слухають розповіді наукового співробітника музею оселі родини Каменєра Наталії Мельник. Ці люди університету третього віку, вони всі люди дуже начитані, люди грамотні, вони володіють комп'ютерами, вони багато що знають, тому інформацію, яку я готую, вона має бути ексклюзивна. Користуємося різними джерелами, і інтернет, і бібліотека, і архіви, і різні особисті архіви і львів'ян, і калушан, і з родини Франків. Цього разу студентам університету третього віку Наталія Мельник презентувала книгу української літературознавиці та франкознавиці Наталії Тихолос «Найдорожчий помічник» про сина Івана Франка Андрія. Світлана Якименко, Руслан Осієнко, новини, телеканал «Раї».